Вітаю вас. Пропоную вам цікаву розповідь. Чому цікаву? Ну дивіться, вона має дійсно історичне підґрунтя. Мені розповіли про неї на екскурсії в одному із містечок Західної України. Ну знаєте, як сказати, розповідав екскурсовод, не вміють в нього. Я цього сюжет літературно опрацював і пропоную вам дійсно такі, ну, літературно реальний розказ, який дійсно це випадок мав місце. Це не вигадка. Давайте я от про це називати це містечко не буду. Знаєте чому? А тому, що ви теж поїздили по Україні, приїдете в це містечко, вам однозначно скасувати, розповість. Ну, тому що це таке, як сказати, дуже цікава історична подія, і про це дійсно можна поговорити. Тому пропоную дійсно цікаве, забавне, тут буде все. Інтрига, гроші, кохання і молода дівчинка. А дівчинка, ні, ой, вибачайте, дівчинка. Ну, коротше, починаємо. Значить, Австро-Угорщина. І це якраз, кінець 19 століття, чи може навіть початок, ну, знаєте, оці часи, коли там такі солідні дядьки вже їздили на потяги, коли вже ці державлі почали літати, вже почалися такі, знаєте, розмови. Нове століття, нове. Але ще Перша світова війна не почалась, тому оці часи. Значить, дивіться, містечко. В цьому містечку був Йозеф. Дуже поважна людина. Чому? Він був голова окружного королівського суду. Зараз трішки поясню. Австро-Угорщині було цікаве. Там от королівський суд мог бути не во Львові, як ви говорите, а в іншому містечку. Це була така цікава ситуація. Але що значить королівський? Якщо у вас були якісь претензії до податків, до майна, конфлікт інтересів, вас обманули і так далі, ви не виконали, вийшли королівська, ну, королівський імператорський, тому що там Угорщина король був, хоча Богемія теж був король, а там імператор. І вийшли туди судитись, і там судили іменем. Ну, відповідно, це було дуже, дуже важливо. Але ще раз говорю, була така цікава ситуація, що ці суди, ну, от він окружний, тобто він по великому, але мог знаходитись в містечку. От так складалось. Ну, там по-разному, там, ну, це окрема тема, чому, наприклад, не було во Львові або Ліндерберг, а було в такому містечку. Там своя специфіка. І от він, голова суду, солідний мужик. Ну, як солідно, ну, за 40 років, то все одно такий, ну, що солідно. І от він, сімейство, дружина, діти, там у нього дві доньки і син, поїхали відпочивати в Трускавець. А в Трускавець тоді, ну, от як зараз на води, тоді. Але, як ви самі розумієте, це було, більше ви сказати, повипіндрюжніше. Да. Ну, розумієте, така ситуація, він приїздить, ну, ви самі розумієте, там. В дорогому одязі, дружина, там, скоріш за все, там, поблєскує різними. І от вони там роблять променад в ресторанах. Ну, тобто, да, він себе показує, других дивиться, ну, зустрічає, звичайно, таких, там, спілкується, так далі. От вони зустрічають, що називається, біля цього джерела, бо в ресторані, там вже важко сказати, де вони зустрілися, сімейством, ну, скажімо так, польські шляхтич середньої руки. Ну, як ви самі розумієте, теж там солідне, з дружиною, з донькою, ну, поздорово. І донька. Значить, звали її Марія. Їй тоді було 16 років. Вона була дуже красива. Ну, в будь-якому випадку, от всі ж сказали, що вона була дуже, ну, красива. Красиво. Да, ви скажете, полька. Да, красива полька. Красива. Ну, звичайно, поспілкувалися. Да, звертаю вашу, що в Йозефа донька була майже такого віку, як оця ж, ну, трошки менше, але, ну, близька по віку, там, по-моєму, десь. Ну, старша донька там, чи 15, чи 14. Ну, щоб ви зрозуміли, що він же ж теж, як сказати.
І от вони поспілкувались, ну як всі, знаєте, там, розкланялись, ну, можливо, сходили водичку попили, можливо, прогулялись, тим паче, ну, ви ж розумієте, що він там солідний, все-таки голова суду, шляхтич. Скоріше за все, полаяли імператора, який, ой, Йосифа, ну, коротше, імператора австрійського полаяли, або всіх підряд. Так що, як завжди. Але, що відбулось? Да. Відбулось те, що відбувається, і буде відбуватись постійно. Те, що називається седина в бороду, біс в ребро. Ну, сподобалась йому ця Марія. Скажено, сподобалась. Сказати, ну як же так, ну, дитятко. Че-че. Ну, хоча, звертаю вашу увагу, щоб ті часи, в принципі, були б. Ну, були такі варіанти, що в 14 років, в шлюб. Це, розумієте, поняття от, віку тоді трішки було здвинуте. І дівчина, ну, в 16 років, ну, в будь-якому випадку, вона вже вважалася якби на видання, що тут таке. З другої сторони, він ж був одружений, в нього, скажімо, дід-кіт, яке видання. Це ж як він був би вільний, ні, я говорю, от, якщо він був би сам вільний, то він мав би звернутись і, ну, скоріш за все, батько погодився, ну, солідний чоловік, не бідний, сам був голова суду, нічого собі, окружного, та, уж, королівського. Та. Звичайно, що, скажімо, погодився, але ж він одружений. Причому, навіть ще одна ситуація, чому звали Марія? Мама Марії була дуже така яра католичка, ну, знаєте, Марія там і так далі. І, звичайно, ну... Та й він, в принципі, він теж католік, і, ну, розвести з дружини, да, це майже нереально. В ті часи нереально. Ні, там була процедура, але вона була настільки складна, настільки, тим паче, знову, знаєте, оця от католицька церква, ну, його посад, ну, ну, нереально. Але, кохання, ну, важко сказати, як вони листувались, але, ну, це розповідає, що вони листували, ну, от, роз'їхались все-таки, але не листувались. Ну, і він залицявся до молодої дівчини, писав їй листи про кохання, вірші писав. Сказати, ніфіга собі. Голова суду. Мужик уже там за 50, ну, 50 на горизонті, а його понесло. Ну, буває. Буває. Закохався, так. Да. Закохався. А чому б ні? Ні, ну, я розумію, що хтось буде лаяти, хтось говорить, так і треба. Ну, в будь-якому випадку це ж буває. І вона йому писала листи. Тобто, я от, мені важко, як вони листувались, але, ну, говорить, що да, вони листувались, писали другу, ну, звичайник, ви розумієте, там, він же писав. Ну, скоріше, це на німецький або на польський. Вона йому писала, тим паче в ті часи ж дівчат дуже вчили каліграфічно писати. Це, ну, в пансіонах, оці всіх їхніх інститутах благородних дівіць, вчили каліграфічно. І вона ж, звичайно, писала дуже каліграфічно, куди вже там. І от, на якомусь етапі він їй запропонував. І ще раз говорю, він, ну, ви ж розумієте, от він в неї закохався. При цьому розвестись він не може. Намертво. Ну, намертво. Але кохання. І тому він звертається їй і пропонує свою дружбу і опіку як такого старшого чоловіка, який може їй там бути, ну, наставником, другом, який буде допомагати їй. Ну, якщо перевести на нормальну мову, він запропонував їй бути коханкою. В ті часи це було так. Ну, те, що, знаєте, папі кето, да, ну, просто воно звучить от у нас, а там ні, це красиво. Але, ну, це фактично що означало? Це означало, що він її брав на утримання, і вона стає його коханкою. Ну, звичайно, він не розводиться, і вона його коханка. Ну, так красиво. Красиво. Ні, дружба, дружба. Ні, ні. Ну, звичайно, сказати, як же ж Марія відповіла?
Ну, ще раз говорю, мужик за 40 років. Ну, розумієте, там якраз ці розходяться. Одні говорять, що йому було 42, другі говорять, що 46. От якось екскурсоводи не можуть розібратися, хочуть, що проходять, що ли? Ні, ну не молода людина, сам розумію, голова суду. Ви самі розумієте, щоб стати головою суду, це щось. Це ж представляєте, яку кар'єру треба було зробити. Та? І дійсно оця от ситуація, ну як, що... Вона погодилась. Як? Просто. Ні, оце те, що ви сказати, ну, хвилинку, ну, вона, дівчинка, 16 років, ну, і ви розумієте, там, 16, 17, ну, звичайно, що вік там, ну, вони ж переписувались, десь там якийсь час, там, місяць, ну, їй вже там 17 на горизонті, все, засиділа в дівках, хто ж її тепер візьме, вже стара ж, підтоптана. Ні, в ті часи дійсно, дівчина, якій була за 20, уже якби, за 30 це взагалі, видати замуж було нереально в ті часи. Вона погодилась, але... Ні, ну тут важко тут звичайно сказати, що... Чи вона дійсно була дуже розумна дівчинка, чи можливо хтось їй підказав. А може дійсно була розумна. От чому вважають, що ну, такі дівчата там і в ті часи такі були ну, недолугі. А вона дійсно була розумненька. Вона написала, ні, в листі вона написала все добре, що вона дякує, що да, от вона, ні, ну розумієте, вони ж коли листувались, вона ж до нього зверталась, він їй там в коханні, тобто це все ж було. І вона говорить, що да, вона розуміє, і вона якби, хотіла дружити з таким розумним, поважним людиною, їй, вона вдячна. Але вона може з ним дружити тільки за умови, якщо він побудує їй будинок. Ах, розумна дівка. А розумна. А ви говорите, а то ж бо, хлопці. А розумна. Зараз я трішки історично відійду в сторонку, поговорю про економіку. Ну, щоб ви зрозуміли, що, от, щоб, ні, я говорю, от ви зразу зрозумієте, наскільки вона розумна. Значить, дивіться, щоб ви зрозуміли, ну, будинок, що значить будинок. Ну, звичайно, малося на увазі не халабутку, це повинен бути такий солідний будинок. Раз, ну, не можеш це ж бути, тим паче, ну, це було б смішно, якщо він би для коханих там побудував. Але, дивіться, який нюанс. Ви всі чули про Магдебурзьке право? О, не більме сьогодні знаєте, але... Можливо, чули про бургомістра, тим паче, якщо буваєте от на екскурсіях у цих містечках, то дуже часто говорять, от ратуша, вона залишилась або розвалилась, а отак, і тут була бургомістр, і так далі. Дивіться, в ті часи було правило, яке нема зараз, і це дуже поганенько, що обирати бургомістра мали право тільки громадяни міста. Не зрозуміло, да? Ні? А? Да, у нас поняття громадян споплюжилось. А тоді громадяни називали людину, яка платила податки і мали або мали нерухомість. Податки з деякої... Тобто для того, щоб бути громадянином, треба було бути людиною, яка реально, ну якби, допомагає місту. Якщо ти батрак, якщо ти якийсь прифіст, який тут там ходиш десь за копійки, ти не громадянин, ти ніхто. Який чорт вибори? Який чорт? Нафіг ти здався? Там працюй! Куди ти лізеш своїм рилом? Кого тебе вибрав? Що ти тямиш в виборах? Тоді ні. Да, це з одної сторони сказати, як же це дискримінація, але... Але дійсно не було цієї голодьби, яка голосує чорт знає за що. І це було правило. Ну, ви ж розумієте, як у вас будинок, ви платите податки. Тим паче, чим більш будинок, тим більше податків. Да. Але тут ще яка ситуація. Ну, це не було прописано в законі, але була чітка традиція. Якщо людина ну, має великий будинок, відповідно платить більше податків, значить голос більше сильний, ніж голос людини, якої маленький будинок, яка менше платить податків. Ну, скажімо так, навіть якщо... Ну, вибрати, навіть якщо якісь проводились міроприємства, якісь проводились, ну, скажімо так, ну, от, бургомістр робить бал, коли запрошує? Ті, хто платять податки. Нащо йому це бидло запрошувати? Яке
постійно розповідає, жде доброго царя і говорить, о, як погано, ну пане собі там болуть, погано. Да, несправедливість. Але така була життя. І тому оця дівчинка, Марія, дуже добре розуміла, що да, ну дивіться, ну, вона звичайно розуміла, яку її, так сказати, функцію пропонують. Звичайно, вона розуміла, що в такому статусі, да, вона стане коханкою, звичайно, що одружитись, ну вона може, а може й не одружитись, тому що, розумієте, навіть якщо прийде час і вона буде одружувати, всі будуть знати, що вона була там на утриманні, от такого-то, такого. Ну це ж, з іншої сторони, вона просто вирішила, що якщо вже так, то вона отримає статус громадянина, і не просто. Справжня статусь. І хай хтось піскне, що щось не так. Буде йому погано. І дійсно буде погано, тому що розумієте, що вона в такому статусі могла б і поскаржити з Богомістом, що їй не подобається, що там хтось щось недобре. О, треба розібратись. Да, так це працює. Я говорю, що ось яка розумна дівчинка. А ви говорите. Да. Розумні дівчата завжди були. І в ті часи, і зараз. Скажем так, ну дійсно, оцей Йозеф такий дуже, ну я так розумію, по-перше, він дуже хотів Марію, скрізь за все дуже кохав і, ну знаєте, от той момент, коли він захотів, ну як би сказати, приударить, так, а що тут такого, а ви не хочете? Ні, ну він ж хотів, ну дивіться, він теж, напевно, розумів, що він, ну, не молодий хлопчик, він розумів, що молода, красива дівчинка, він хотів її, що називається, ошарашити. Тому наймає архітектора, дорогого, архітектор робить шикарний проект, і, відповідно, ну, будівельник розраховує, скільки це буде коштувати. Ви здогадались, сума, мама не горюй. Ну, сказати би, ну, ладно, можна щось попроще, але він проще не захотів. Ну, тут це той нюанс, ви скажете. Да, це нюанс. Ну, не мог він, розумієте, його, ну, як би сказати, ну, нереально йому було, щоб будиночок був так собі. Ну, нереально, він хотів дійсно, ну, він хотів побудувати найкращий будинок в цьому містечку. Найкращий, щоб аж, ну, да. Ну закохався, людина закохала, що ж тут такого? Де взяти грошики? А тепер знову економіка і інтрига. Ну як самі розумієте, позика завжди існувала, правда? Правда. Ну теоретично можна було банк, банки були. Ну я так розумію, там десь був свій нюансик. Тим паче, що йому, скоріше за все, банки треба було пояснити, а чи він збирається. Ні, у нього будинок, у нього був будинок з дружиною. Чого не хоче другий будинок? Коротше, він звернувся до приватного, як би сказати, приватної особи, яка, ну, могла б дати гроші. Загадались? Боже, як же ви погано знаєте історію. Звичайно, до євреїв звернувся. Кагал. Дивіться, в Кагалі, ну, те ж слово Кагал ви чули, це не зовсім той Кагал, це мається на увазі орган, який управляє єврейською общиною. І, як правило, в них є, ну, свій банк. Звичайно, є там раби, полураби і так далі. І він звертається і з проханням дати йому під вексель гроші на будівництво будинку. Вгадайте, з першого разу дали гроші чи ні? Дали. Мало того, дали під вексель без відсотків. Ну, говорить, от вексель. Не правило, ні, векселі, щоб ви зрозуміли, як з векселем грається. Наприклад, ви просите 100 тисяч, вам дають 90, а ви записуєте 100, вертаєте 100, зрозуміло. А там було, от скільки дали, стільки дали. Без цього. І він, ну, відповідно, гроші появились, будівельники працюють. Побудували, причому цей будинок залишився. Ну, да, його там
трішки, ну, не залишився цей будинок, є 70, його показували, да, цей будиночок є, ну, як вам сказати, навіть зараз він дивиться, да, солідно, солідно. Побудував, відповідно, ну, правда, там воно десь більше року, це будівництво йшло, сам ж розумієте. І Марія приїхала, причому розірвалася з сім'єю. Ну, розумієте, мама була однозначно проти, як ти, доні, її там, а її вже ж, як би сказати, сватали і так далі. А вона ні, ні, я до Йозефа їду. Приїхала, він їй подарував цей будинок. Ну, щедра душа. Далі. А далі те, що я вам багато разів говорю, оце є справжня історія. Євреї, які йому дали, сума, я говорю, дуже, ну, по тим часам сума велика. Там називали, я не пам'ятаю, тисячі, тисячі цих, ой, а що там були, талери, чи, ну, грошей, які були, а все, тисячі. Євреї забули, типу, принцип наступний, говорить, будуть гроші, віддаси. Ну, так, зайде. Хитрці. Євреї. Ну, вже здогадалися, да? Здогадалися? Голова суду. В них після цього діла пішли просто на ура. Тобто, от любий іск, знаєте, так хорошо вирішується. А та ладно, потім погас. Та такі копійки. Да. Там вийшовся ідеальний симбіоз, коли, скажімо так, світ виставали. Ви факт, да, ну, ви скажете хабар. Ну тут же не хабар, він під вексель, дали, в борг, який ж чорту хабар, де хабар-то? Будинок, ні, ну навіть якщо виникало запитання, от дивіться, от за ці гроші, да, побудував, ну, з ким не буває, а що у вас коханки нема. Ну, розумієте, звичайно, про цю Марію в містечку знали. От я не знаю, як відреагувала дружина цього Йозефа. Ну, якось про це ніхто не згадував. Можливо, зробила вигляд, що вона це не бачить. А з іншої сторони, ще згадую, що ця Марія, вона, ну, от її будинок, її статус, ну, не давав підстав їй сказати, що дівчинко, яка ти, ой-ой-ой. Не можна було. Ну, знаєте, ну, батьке міроприємство, там, братуші, бургомістр, і приходить Марія. Ну, ви самі розумієте, вас кажуть, ну, що ж ви таку... Як ви могли про неї таке сказати? Як ви таке могли? Вона ж домовладітельниця, ти ж бачите. І всі розуміли, що да. Краще не говорити. Ну і тим паче, голова суду. Не дай Боже, попадете в суду. Считайте, що все пропали. Так що це теж впливало. А далі... Ну, звичайно, що екскурсоводи не розповідають, які були стосунки між Марією і Йосифом. Хоча, скажімо так, оцей будиночок рядом біля суду стояв, напроти. Суд напроти, будиночок. Він так його побудував. Удобненько. Як вони зустрічались, не зустрічались, ну, папараці не було. Але прошу, ну, якби там, ну, важко сказати, який там рік чи якийсь інтервал. І вона там жила. Ні, він там, ну, працював, жив, там вже ши. І ця Марія зайнялась бізнесом. Яким? Ну, згадайтесь. Ну? А? Знов не гадав. Вона організувала публічний дом. Але елітний. Вона організувала дуже крутий публічний дом на, там якраз тоді вокзал, залізниця, ну, ці, що ці, знаєте, потяги. І вона біля нього вже сама зняла в оренду будиночок. Чому там була своя, як вам так пояснити, він був дуже дало розташований.
біля вокзалу, з іншої сторони він, скажімо так, як би сказати, не впадав в очі, а саме, що було приємне, що він виходив на вулицю, ну, знаєте, от бувають так будинки, що, як би сказати, тильною стороною, не фасадною, тильною, тобто іншими словами, ти бачиш, ну, там от, господарські забудовки таке, ну, все ж ти бачиш, ну, як людина. А от там, де зайти, це аж, ну, грубо говоря, аж так, це ж ти туди не підеш. Вона взяла цей будиночок і зробила елітний публічний дом. Причому, ну, звичайно, не називалося публічний дом, ну, от що, називали пансіон для чоловіків. Да. Всі добре розуміли. Ну, просто розумієте, яка ситуація. Вокзал, говорить, от людина, а в ті часи, щоб ви зрозуміли, були такі, ні, що ви, от, зараз там, а тоді була така ситуація, людина їде на потязі, потім зупиняє, ну, от, їй треба, людині треба далі їхати, але тоді воно доволі так було специфічно, і там дійсно була ситуація, що людина могла зупинитись, вийти з потяга, десь там день пожити в отелі, відпочити, а потім їхати далі, тому що, ну, потяг були не дуже то. Не дивуйтесь, така ситуація дійсно ставала, коли от ти їхав, зупинявся, мало то навіть квитки десь так продавали, що ти от там зупиняєшся на день, або навіть було так, що людина планувала, от я тут ще на 2-3 дня, там далі, так далі. От така була ситуація. І якраз і вийшло, людина їхала там, ну, скажімо, так, з Вєни в Ландберг або навпаки, зупинялась, ну, просто відпочить, ну, потяг же, зараза, це ж не так. Відпочить діньочок. І поїхати далі. Там, господи, ну, треба то від цього потягу трішки відпочити. Треба. От рядишком, пансіон для чоловіка. Ну, відпочити. І відпочив. Круто? Вам теж треба сказати, розумна дівчинка до неймовірності. Знаєте, хто займався рекламою її, так сказати, пансіона? Працівники вокзалу і провідники потягів. Вона зробила дуже просто. Вона надрукувала красивий буклет і, ну, грубо говоря, платила за кожного клієнта. Тобто, якщо провідник або провідниця там, ну, загітовувала клієнта, він приходив, здавав цей буклет, а там вони були помічені всі. І потім оцей провідник приходив, і виходячи з того, чий буклетик, отримав винагороду. А ви говорите. Знаєте, от ця дівчинка ніколи не вчилась ні маркетингової школи, ні де, ні абсолютно. А? Придумала. А ви говорите. Важко сказати, наскільки це був прибутковий бізнес, неприбутковий. Ну, історія говорить як. Почалась Перська війна, звичайно, все зникло. Як ви розумієте, Марія вже до цього, так сказати, ну, тому що вже до Першої світової її вже був, вона була вже не дівчинкою. А цей, значить, голова суду, от чітко не пам'ятаю, чи дожив, чи не дожив. Там потім діти його, ну, жили, там, ну, просто вже важко тут сказати, хто чого. Але, да, от така от історія. От такі от події. Так що, як бачите, в житті бувають такі неймовірні історії. А ви говорите. Все, дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить, щось це зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну, саме основне.
Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.